Ну, рішили черговий раз провести сходку. Сьогодні сходка в селі Мідянівка, оскільки у неділю були проведені в селі Золотарівка і в селі Ганжівка. Я пропоную інформаційну сходку, така як була у Ганжівці. А потім вже люди переосмислять, зібратись другий раз, ще третій. І потім вже з секретарем і з головою приймати рішення. Сьогодні вранці були проведені збори трудового колективу нашого підприємства, на якій було присутні близько 40 чоловік, і була прийнята резолюція, це порядок інформації, про недоцільність приєднання до Бутенківської сільської ради. І було прийнято рішення запросити на цю сходку міського голову Копунця Олександра Олександровича. Ну, давайте так, як ми ще в цьому році не чули Олександра Олександровича, давайте надаємо йому слово. Бутенківську громаду ми вже чули. Надаємо слово, будь ласка, Олександр Олександрович. Ну, я не думав, по-перше, що зразу з корабля на бал. І вдячний, перш за все, хочу сказати спасибі, що запросили, тому що на деяких сходках звучало моє ім'я, прізвище, висловлювалися від мого імені. Висловлювали те, чого я не говорив. І якщо всі пам'ятають, коли 3 роки назад я тут був у вас на рахунок об'єднання, говорив, які умови я бачу, як щодо чого, що прийняла наша сесія міської ради, які умови і так далі. То тоді, хто пам'ятає, хто був з депутатів, хто був із сільської ради, то Першою моєю умовою було те, що у кожної громади, яка об'єднується, своє сміттєзвалище. Тому я вважаю некоректним і недоречним говорити про те, що я десь сюди казав завезу, хай тільки приєднається, десь усе це вже на рівні пліток. Ну, я б хотів би, щоб просто поважали друг друга. Я сьогодні не приїхав до вас спрашувати, щоб приєднались до Кобиля. Нема такої потреби. Я вам сьогодні скажу, вже подібні сходки вже зрозуміли і відбуваються. І тепер кобиляки на сьогоднішній день не планують писати запрошення і пропозиції приєднання. Ми тепер будемо чекати. Головний гвіздок, який забитий між кобиляками і Золотарівської сільської ради, це сміттєзвалище. Трошки забігаючи наперед, скажу, що у п'ятницю відбудеться сесія, де винесене питання сміттєзвалища в одному із тим. І вам можу наперед сказати, що у п'ятницю сміттєзвалище буде офіційно закрите біля кирпичного заводу. В залищі ми знайшли місце. На сесії, як приймемо, потім поговоримо про це. Я просто говорю, щоб не вискакували наперед і не бігли. Тому питання звалища, я говорю, ще раз на сьогоднішній день, вже закрите. Говорити вам про те, що скільки ми втратили і місто Кобиляки, і ви, мабуть, вже пізно, бо вже втратили. Але ці суми в десятках і в сотнях мільйонів на сьогоднішній день. Ми з дуру, вибачте, з моєго дуру, може з дуру якихось чиновників, хто побоявся земельку втратити, хто побоявся посаду, хто де щось. Були різні варіанти. Кобиляки подавали 5 таких заяв. Кругом не без допомоги адмінресурсу, не без допомоги, скажімо, якщо тут хто присутній, ображайтесь, не ображайтесь, але місцевих фермерів, депутатів, яким нам розказували, заберуть землю, не заберуть. Повірте, нема такої потреби і такого бажання нема. Якщо хто приєднається, да, заставимо легалізувати. Буде таке рішення, що земля, вона і залишиться, але
буде офіційно, буде платити податки і обробляйте. Можливо, хтось цього не розуміє ще, хтось переконують, можливо, агітірують, можливо, купляють, можливо, обіцяють, це таке. Ну, я знаю, от, жити краще нам, в ближче время не стане, бачимо ситуацію в Україні. І це не значить, що з ким би не об'єдналися, то це завтра буде відремонтована дорога там капітальна, завтра там буде там чи клуб, чи пап, чи яка, чи ще. От. Копійки ніхто на це не дасть. І вам особисто кожному. Це теж, не думайте, що хтось прийде і якусь допомогу дасть. Надійте саме на себе, надійтеся на своїх рідних. Хто працює на підприємстві, ми це все враховуємо. Ми це питання тримаємо постійно на контролі, і з працюючими, і з пайщиками намагаємося як можна краще надати послуги. От. Ну, а те все інше вам цінить, ви бачите, що робиться, як робиться, яке відношення там до вас і все інше. То я скажу наступне з цього приводу. Я особисто, ну, не бачу я спільного із Бутенками. Що нам, чим вони нам можуть бути, створити якесь ще благо там, чи я не знаю, що. Ми поки надіємося саме на себе. Але я знаю твердо, що нас поєднує із Кобилятом. Нас поєднує лікарня, нас поєднує школа, ліцей, нас поєднує пенсійний фонд, нас поєднує Совбез. Нас поєднує РЕС, нас поєднує Горгаз, нотаріус, адвокат, ну всі дозвільні системи, там, той, що який хоче собі дозвіл дати. Вся інфраструктура створена для людини, щоб вона прийшла і отримала чи послугу, чи пораду, там, чи що-небудь інше. Я родом із села Гайово, це Красненська сільська рада. Живу, ще раз повторюся, зараз у Кобиляках. І у свій час, це було 2 роки назад, я дуже хотів, щоб Красненська сільська рада, моя батьківщина, увійшла до складу Кобиляцької територіальної громади. І я все робив і допомагав і Олександру Олександровичу, ініціативній групі, та яка була тоді створена на території Красненської сільської ради, в тому, аби це відбулося. І ми дійшли вже до якоїсь там, скажімо, відповідної черти, за яку не переступили. Дізналися про те, що буде інвентаризація земель сільськогосподарського призначення, буде ревізія того, хто скільки, в якій кількості, в якій сумі платить за ту чи інший кусок землі, який обробляє і так далі. Тобто це все повинно бути узаконене. І, мабуть, це спонукало до того, що не відбулось те, чого я в тому числі хотів на території Красненської сільської ради. Те саме буде і тут, на території вашої сільської ради, якщо до того дійде, а це дійде однозначно, якщо не відбудеться якогось об'єднання до 2020 року, то в 2020 році однозначно це об'єднання відбудеться, тому що зворотнього шляху для децентралізації і цієї реформи, яка започаткована в державі Україна, уже не буде. Я, як житель міста Кобиляки, просто вас закликаю. І для ваших зручностей, і для того, щоб все було, ну, скажімо так, цивілізовано, не умаляє достоїнство Бутенківської громади, іти, як до того дійде, до Кобиляцького регіону, до міста Кобиляки. Дякую вам за увагу. Що я хочу сказати? Ми об'єднана громада рік, трошки більше. Значить, нас не було як об'єднана громада. Ми повинні були бути приєднані по перспективному плану до міста Кобиляки. Значить, я працюю сільським головою з 2006 року. 5 разів мене люди обирають, подобається кому чи не подобається, але на сьогодні, як от, маємо те, що маємо. Значить, географічно. Бутенки розміщені. Не те, що я там проживаю, а так вже сталося, і люди проживають на 2 дорогах державного значення. Це по-перше. По-друге, залізниця, яка йде в Бутенки, це те, що на сьогодні приваблює інвесторів. Є та земля, яку на сьогодні можуть орендувати і наповнювати бюджет, і їхати іменно туди, де можна доїхати, довести груз,
і як от будуть ці необхідні умови. Нам на сьогодні говорити про те, що говорять кобиляки, що є певна інфраструктура. Але ця інфраструктура, шановні присутні, вона створена роками, 70 чи скільки років, наші кошти, бутенківців, готовчан і так далі, вашими дядьми, акумулювалися де? В районних центрах. Розвивались, будувалися, створили що? Районні центри. Ви не можете мені заперечувати, це дійсно так. На сьогодні я нічим не хочу образити кобиляк, але на сьогодні створюючи, якщо буде це одна потужна громада, значить опять ці кошти будуть лягати у кобиляка. Тому що цю інфраструктуру треба фінансувати, ремонтувати і утримувати. І хто б ще не говорив, це дійсно то. По-друге, значить, що саме інтересно? Ваші діти навчаються в кобиляках. Прекрасна школа, у мене також внуки проживають, син старший проживає в кобиляках, навчаються МНК номер 2. Але ніхто не забороне вашим дітям, якщо ви приймете рішення приєднатися до бутенок, навчатися в кобиляках. Це ваше право, батьків право вибирати. І кожен директор школи, який от присутній, я взяв з нашої, запросив з опорної школи, нашого директора школи, він може це підтвердити. Де батько захоче мати, там дитина буде навчатися. Держава під це дає кошти. Держава під це спеціальну програму створила, спеціально уряд розробив на сьогодні закуплені шкільні автобуси, що здійснюють підвізи. Ніхто цього не переламає, доки ви саме цього не схочете. По медичному обслуговуванню. Давайте говорити так. На сьогодні, чи задовольняє нас медичне обслуговування, бутенок, кобиляк, кожного на сьогодні є право вибору. Якщо нема права вибору, йдемо ми до фельдшера. Вас фельдшера у селі немає, на жаль, немає. У нас, допустим, по кожному населеному пункту, де були ФАПи, всі вони відремонтовані з євроремонтами, всі фельдшера утримуються на повну ставку. Тобто люди можуть піти, прокапатися, якщо є лікар призначення зробить. Тиск послухати, якусь десь допомогу консультативну також отримати. Це по-друге. Саме основне, є в нас земля, ми сільськогосподарський, як кажуть, регіон. Є в вас земля. У нас є люди, як складова, які на цій землі. І на сьогодні ми звертаємося, тому що ми хочемо, щоб наша громада була порядка 6-7 тисяч. Далі я зупинюсь на цьому детально, чому я зараз говорив про вас, про людей, про нас. І саме, як кажуть, основний податок, який надходить, думайтесь, і буде надходити, і благополуччя відсилятиме, і все розвиток і так далі, землі, це основний податок, який надходить з землі. Якщо в Бутенках на сьогодні 16,5 тисяч гектарів землі, то кобиляки 1200, вони не можуть апелювати, в них землі нема. Якщо на сьогодні до вас приїхав міський голова і говорить про те, що на сьогодні вирішено питання, де буде сміттєзвалище, але не говорить на сьогодні вам, де воно буде розміщене. Перед тим, як провести сесію, комісія повинна відпрацювати дане питання, вивчити всі нормативні документи. І на сьогодні вже можна говорити, що комісія засівши, розглянувши, вивчивши дане питання, на сьогодні пропонує на сесію розглянути і затвердити. Значить, слідуюче. Дивіться, на сьогодні, казалось, хочеться зробити те, що, як кажуть, можна було зробити. От за рік ми створили 63 робочих місця. Ви чуєте? Вдумайтесь. На сьогодні ми дофінансовуємо, я вже наголошую на цьому, дивіться. Відділ освіти, субвенцію дали за рік. 8 мільйонів віддали в районний бюджет. Кобиляки копійки не дали, ноль в районний бюджет. На утримання освітян. Медицину 2,5 мільйона ми дали. Кобиляки ноль дали. Це не те, що я не говорю, що вони, значить, не прийняті програми, нема чим фінансувати. Не погодились, ви об'єднуєтесь. Ми до вас також ще об'єднуватись з ними. Ми до вас також вже неодноразово зверталися. І ми приїжджали. І ми до вам пропонували, що давайте все-таки створимо більш потужнішу громаду. Давайте спільно працювати. І вам пропонуємо конкретно те, що в нас на сьогодні є. Людей двічі на неділю підвозимо автобусом. Підвозимо. Програма «Соціальний захист населення». Індивідуально кожен, хто має відповідні медичні документи, ми допомагаємо. Онкофорен на лікування. Малозабезпеченим на лікування допомагаємо. Значить, на сьогодні розглядається питання оздоровлення дітей. Працює програма. На сьогодні порядка 240 тисяч плюс-мінус там, значить, оздоровлено дітей. Тобто з бюджету сільської ради, вдумайтесь, це наші гроші, це тобто не наші, а тих людей, які платять кошти в бюджет. Це не голословно, це дійсно ми це маємо. На сьогодні вже є. По інфраструктурі. На жаль, в зв'язку з реформою, яка на сьогодні є, значить, і вона далі буде йти, тому що міжнародні експерти і вся спільнота говорить, що це найуспішніша реформа децентралізації від усіх останніх медицини, поліції і так далі. Значить,
І вчора була нарада по реформуванню районів, де я був запрошений, де я брав участь. Значить, стоїть питання все-таки про те, що дороги, ті, що підходять і сполучують населені пункти, щоб віддати в об'єднані територіальні громади. І під ці дороги, от, допустимо, створили, ну, парадокс виходить, в Полтавській області 8 тисяч доріг радянських віддали службі агенції місцевих доріг. Під них дають кошти, тобто поступають їм кошти на їхнє утримання, ремонт і так далі. Ми вже другий рік, нема нам копійки. Дорога йде по селові, від залізничного переїзду до Вишневого, до виїзду там, де база була, але ми не можемо ремонтувати, тому що не наша вона дорога. Ми до них просимо, а вони кажуть, нема грошей. Ми в Полтаві, Київське шосе, оце скільки мільйонів, ми, наша дорога, туди гроші тратимо. Так що зараз підготований відповідний лист асоціацією голів АТГ, направлений ще Гройсман, який ще на сьогодні є прем'єр-міністр, бувшому президенту про те, що передали ці дороги. Як буде вирішено цим урядом, який буде сформований, призначений депутатами, законодавчо, я думаю, що треба це робити, і воно, мабуть, буде зроблено, нас почують, тому що ми повинні розпоряджатися і визначатися, де нам що робити і коли. Що вам ще сказати? Що ми пропонуємо? Бо говорити можна довго, я, чесно, не буду вас трошки довго затримати. Ми перед цим були в Міжсільській раді, спілкувалися, була сходка. Значить, на сьогодні ми вам пропонуємо автобусне сполучення. У нас є програма, ми возимо своїх людей, будуть возити вас. Поки що двічі, є на перспективі на тричі. Тричі автобус буде возити. Це немаловажно. Друге, ні, ну двічі, я нагадую, що двічі ми возимо в перспективі, на сьогодні люди хочуть, щоб тричі возили. По-друге, ці програми, які на сьогодні діють, щодо оздоровлення дітей, щодо допомог, які в сільській раді прийняті і на сьогодні діючі, вони будуть також стосуватися і діяти на ту громаду, яка приєднається. Той бюджет, який на сьогодні, це я вам конкретно вже розмовляю з вами і озвучую, який у вас є 1 450 000, ну до кінця року, а де вони є? Більший. Де вони є? А? Де вони є? Ви чуєте мене чи не чуєте? Я чую. Я виступаю, хочете, давайте питання, буду відповідати, якщо ви так. Хорошо. Значить, той бюджет, який на сьогодні є, сільської ради, це той мішок пустий, який за рік наповнюється, згідно, як кажуть, запитів і видатків розходиться по потребах. Значить, він буде акумулюватися і направлятися вам. Ми так домовлялися з Дрижанами. Значить, плюс група благоустрою, яка в нас на сьогодні є, комунальне підприємство Бутенківське. Є в нас відповідна техніка, ми зараз на сьогодні докупляємо техніку. У вересні місяці буде зміцнено двома тракторами, косарками і так далі. Також буде обслуговувати ті території, косити узбіччя, так як служба автомобільних доріг нічого не косе. На сьогодні ми з цим зіткнулися і є на сьогодні проблема. Ми вирішили брати, це державна субвенція, 1 700 000, яка йде на нас. Якщо, допустимо, ми об'єднемося, збільшується кількість населення, державна субвенція буде більша і буде більше виділятися також на тих членів тієї громади, які приєднаються, тобто на ту сільську раду. Ми пропонуємо вам фельдшера, ми пропонуємо вам ФАП відкрити. Тобто ми знайдемо приміщення за допомогою вас, профінансуємо ремонт і утримання працівника фельдшерсько-акушерського цього пункту. Я не кажу, що в нас все прекрасно. Ну пойміть правильно, ми за рік. Ви поймаєте, ви вищаєте дуже багато прекрасно, хорошо, поймаєте? Я вам сказав те, що в нас є. Нас багато чого нема. Ага. Нас багато немає. Ще у нас все є. У нас все є. Нас багато бур'янів ще, які мене вигнали. У нас все є. Що наша сільська рада? Фельдшера. У вас тут такі можливості. Пане Скрип, а в нас нема. Да. Я хочу до вас звернутися. Зверніться, будь ласка. Ви мені, дорога людина, скажіть. Як мені це поступати? Як би ви поступили на моєму селі? Чи мені, оце я живу там у кінці села, мені на простець до Кобиля 3 кілометри. Рядом. А до вас 15. Я оце все старість, 70 років. Сідаю на велосипед і за 25 хвилин я в Кобилях. Даю відповідь. Людина добра. Я не сепся, я нічого не думаю. До вас 15 кілометрів. Ви мені оце тут співали пісню про. Ви співали пісню про автобус. Ви вірите, люди, до мене? Ви вірите, чи ні? Чи буде автобус? Не про автобус! Не то, що ви не хочете, ви хочете! Підожди! Не робочі місця! Дайте я вам відповідь. Ви мене питаєте, я вибачаюся, дайте сама відповідь. Я кажу вам те, що я думаю. Те, що я думаю, а те, що ви думаєте,
Ви скажіть, ну. Я вам скажу, от дивіться, те, що людей підвозять, є у вас знайомі, є родичі, є Свердловські, є Дружина Гребля, зателефонуйте, спитайте, вівторок і четвер, конкретно, фізична особа підприємець, Кряпа Олександр Вікторович, заключена угода підвозу. Ви чуєте чи не чуєте? Це дійсно є на сьогодні. Значить, я дайте відповідь Ліда. Дивіться, далі. По довідках, де ви кажете, де Бутенки і де Кобиляки. От послухайте, ведучий. Давайте по черзі, я ж не буду вас перекрикувати. По довідках. На сьогодні всі довідки будуть отриматися на безпосередньо у вас виконавчий комітет, який працює, у вас є працівники. Ми по Дрижній Греблі залишили 4 чоловік, тих, що працювали, 3 в сільській раді в Дрижині, одна працює в будинках сільській раді. Є печать для довідок, окрім нотаріальних дій. Нотаріальні дії, разу не діють. Заповідь за остання, ну не кричіть, дайте я вам поясню. Раз у неділю приїжджає, це в п'ятницю, секретар виконкому, на кого положені, покладені повноваження, і вона здійснює, істинні, в Дрижині Греблі, бере заяви, робить, проводить нотаріальні дії, заповіди і так далі. Якщо інші якісь десь питання, значить я розумію, що кобиляки, послуги немалі дають. Але у понеділок, а вона приїжджає. Але вам ніхто не заборонить туди їздити і отримати послуги. Автобусом, який буде вас возити звідси. Звісно, 70 рублів. Ви не смійтеся, даром. На складений договір з Кряпою, Кряпа бози. Двічі на неділю. Ні, не буду. Нікому ми не нужні. Я наведу приклад. Ми були давно з'єднані з прапором. Помните колгоспу? Ми були дуже нужні. Гибель тут була, гибель. Не було ніде нічого, все було там. Оце так. Так тут ми до Кобиляк, так ми ж хоч підемо у лікарню, заразом і довідку, печать поставимо на довідці. Заразом підемо в пенсійний фонд, заразом ми справимося і заразом ми зробимо своє діло. Чого це таке? Ви не, якби ви були де Кобиляки, ми б до вас приєдналися, а ви за 15 кілометрів. От дивіться, я вам просто розказую. Оці всі послуги на сьогодні, що ви кажете, лікар, договори, під кожний договор, лікар з вами договор заключив на обслуговування, держава, плати, під цей договор кошти виділяє, Національна служба здоров'я, і вона й буде виділяти, і вас доктор буде обслуговувати. У нас у Бутенках, наші лікарі, наш лікар проживає в Бутенках, а працює в Козельщині. З ним, мабуть, чоловік 20-30, я не знаю скільки, позаключали договори на сьогодні. Ви маєте право вибору, розумієте чи ні? Ви плаваєте в облаках. Ви нам скажіть, за кого цілі до вас приїхали, щоб агітувати чи як? Я вам просто озвучив. А, озвучили? У нас є свій чоловік на цьому окрасі, який тут все зробить. Що у вас свій чоловік, я вам скажу. Значить, у нас свій чоловік в органі нам. Значить, на сьогодні, дивіться. Шановні присутні, дайте мені ще одну хвилину, я не буду вас перекрикувати. Оце дивіться. Шановні присутні, хлопці, можете хвилину потрібно? Що я прийшов, зараз розділуся і почну махати. Поняв чи ні? Так ні, просто. Чого не оруди? Андрій, закрій твій в рот своїм тим прихлебателям. Можна чи ні? Одну хвилину вашою вам. Потерпіть. Він мені прихлебателям сказав. Да. Перше, я ще маю право сказати вам. Ви ще паличкою кормився на трасі, а я проводив збори і годував, і керував. І потім, як робити, повинні бути комісії, тут не вам мене вчити. Комісії їздили, щоб ви знали, ми їздили туди з депутатами міської ради, ми вибирали це місце, ми обслідували усі потім. І знайшли таке місце за 2 кілометри від Кобиляк. Це Кобиляцька земля, Кобиляцька. І зробили тоді, це зробили лише тоді, після того, як мені вдалося генеральний план відшукати. Бо для того, щоб робити оборудки, правити бумаги, заробляти гроші, генеральний план були вкрали. Після цього ми знайшли місце далеко за Кобиляками, на 2 кілометри. І там туди ходили люди, ходили депутати, ходили ті люди, які, будемо говорити, працюють на цьому, розуміються, і вибрали. Після цього завтра комісії, приходьте, поучитесь, послухайте і узнаєте, де той поліон буде. Це перше. Друге те, що отуди Кобиляки не дали, отуди, отуди. В Кобиляки 8 мільйонів бюджет. Мій Макарич казав, цифри не сприймаються. Зараз сприймуться. Я просто кажу, 8 мільйонів бюджет у Кобиляках. У вас скільки, шановний?
Та ви ж вивчили кіт. Ні, ну так скільки? Значить, я вам розкажу зараз. Розкажете. Розкажу. Але за счет того, що з кобелят беруть і вам віддають. Як тільки, перестануть, то з кобелят, як розігнається, ми подивимося, як ви будете гарно жити, припівати і куди автобуси ваші ходити будуть. Це раз. Друге, те, що по тому. Ми не виділяємо на школи туди-сюди, от я вам люди просто скажу. Друга школа, бюджет 16,5 мільйонів у Кобеляк. А у міста Кобеляки на 10 тисяч населення 8200. За 4 роки ми нічого не отримали, жодної копійки від районної ради. От я і в межі це кажу, і потім. Тому ми не в змозі допомагати, але ми купуємо в тому парті таке, що посильник, купуємо там дитячі майданчики. За 3 роки ми 30 штук встановили на території міста. Щось хвастатися тим майданчиком, і воно не стоять. Уже це не показатель, це не тут. Але людям ми допомагаємо, нам пишуть заяви, саме правда більше ми даємо, бо нема чого давати, але саме більше даємо по 1000, це даємо онкофорем. Онкофорем даємо, якщо 30-40 заяв, то половина із них онкофорі, тому ми намагаємося допомогти хоч чим-небудь. Тому говорити, не треба було опускатися, не треба було йти до того, я краще, а то бач поганий, чого тут. Повірте, я ще раз сказав, і ще скажу, і вибори покажуть, чи в Кобеляках останеться Копелець, чи там буде Дорка Зіна Антоновна. Там питань нема. Готов поспорити. Я одну хвилину і поїхав. Значить, я уточню, тому що ви не те, що не знаєте. З Кобеляцького міського бюджету у Бутенки і в районний бюджет нам фінансування ноль. Сан Саныч вас обманює. Я не можу сказати так, як він каже. Та що немає і не буде. Значить, далі. Воно й не повинно йти з Кобеляк туди. Ти прикрикуй. Та не бреши, ну на що? Значить, станом. На 14 рік ми ще були необ'єднана громада, дивіться. Значить, Кобеляки, бюджет 8 мільйонів, Бутенки 14, ми ще громадою не були. ПДФО, те, що ми забрали, на сьогодні звучало, і до мене телефонували, ви зробили громаду, ви забрали гроші з району, нема чим фінансувати, не до виконання бюджету, я говорив у Ганжівці, говорив у Золотарівці, скажу вам тут. Значить, ми забрали 6 мільйонів, тобто не ми забрали законодавчо до нас їх, ну це не з міської ради. Але ми віддали назад субвенціями, 11 мільйонів віддали в район. Район субвенція ми на сесії прийняли і передали. 6 забравши, 11 віддали. Ну і саме основне, я вам скажу чесно, значить, я заробляв, працюючи на державу. Сан Саныч працював сам на себе, ну і допомагав людям, я так думаю. Насчет того, що красти чи не красти, ви ж самі розумієте, повинен бути вирок суду чи що. І упускатися до того, там, що заробляв паличкою чи чим. Сан я їду в будь-який регіон, даю руку, зо мною ручкаються, обнімаються і до цього часу мене сприймають, тому що я погано нікого нічого не зробив. Так що дякую вам за увагу. Ми не будемо сперечатись, бо тому вже перейшло бреше все остальне. Все, дякую. Щоб не переростало з ним. Ні, я сказав, я сьогодні не агітую, не прийшли на це правильно.